Sedla nás taká predsviatková, duže vážna chvíľa, šob naše bažania vám všeho najkrajšieho zrealizovali sa tak, že vy i celá Ukrajina bola vilná, jediná, cilistná, slobodná, úspešná i dobre rozvinutá krajina. Ďakujem. Пані Ян. Наші організації, я думаю, від хлопців, тому що багато дуже хлопців сьогодні в перший раз побувають за кордоном, тому що було таке, що навіть паспортів не мали. Ми дуже дякуємо вам за цю допомогу, яку ви нам зробили, можна сказати, навіть послугу на 50 чоловік оздоровлення. Мало хто знає, але пані Янка займалася волонтерством один період. І сьогодні також Міжнародний день волонтера і організації. Ми вам щиро подякуємо.